Я розумів тоді, і вважав, що і Путін цього розуміє, що ця війна для нього велике ризико. А він боягуз. Він страшенний боягуз. Він не любить ризикувати. Він завжди всі важливі рішення відкладає до останнього. Ну навіщо він тоді це зробив? Він був переконаний, що ризика нема. Його власне жополізи його переконувала, що Володимир Володимирович, в нас схвачено, там нас зараз перешають у Києві, у нас зараз там армія, в нас зараз ракети. Ну і люди теж в нього було 100% впевненості, що ризика немає. Якщо б він знав, що це ризик, він би цю війну не почав. Він би продовжував те, що в нього було до 24 лютого.